Її дівочі мрії. Їду куди-нибудь. Замуж вийду. Дітей нарожаю. Розбили. Трогати мені. Може, до відділення прогуляємося? Її щире кохання. Мені кажется, я такой счастливой никогда не была. Зрадили. Подурачил тебе головой в кусты? Її довірливу душу. Он страшный человек. Ошукали. Это вы убили гражданку Белоглазову, а теперь хотите переложить свою вину на другого человека. Але її жіночої сили нікому не зламати. Я хочу, чтобы он понял, что значит боль. В таких делах обратной дороги не бывает. Мені плевать. Серіал «Шлях у порожнечу» з 21 січня на 1+1.